Hey Ukraine, з вами Майк Юей, і я вас всіх вітаю з початком літніх канікул. Ми нарешті їх дочекалися. Літом можна робити будь-що. Гуляти, запалювати бенгальські вогні, зажигати, подорожувати. Бухати я не буду казати. Робити багато чого цікавого, будь-що, що завгодно. Але іноді бувають такі моменти, що нереально нудно. Настільки нудно, що ви починаєте думати, чи не читати літературу, яку нам задали на літо. Ти що, больной или ударился? В таких критичних випадках я вам допоможу. Всім приємного перегляду, дивимось. Спосіб номер один. Хобі. Створіть собі хобі, це досить цікаво. Наприклад, якщо ви любите музику, спробуйте створити її самі. Або якщо ви любите експериментувати, то робіть різні досліди або реакції. І тому подібні речі. Спосіб номер два. Робота. Знайдіть собі роботу на літо, тому що літо – це найкращий час для підзаробітку. Якщо ви не сором'язливі, це добре, тому що ви можете піти в магазин і запитатися, чи не потрібні вам промоутери на роздачу листівок, або флаєрів, або буклетів. Спосіб номер три. Спорт. Знаю, зараз всі дружні покажуть середній пальчик, але самі подумайте, ви ж не хочете бути дрищами або жирними все життя. Якщо регулярно займатися спортом і не нажиратися, то з цього вийде хороший результат. Для початку можна просто пригати на скакалці і пробіжатись. Небагато, приблизно 25 кілометрів. Спосіб номер 4. Займіться саморозвитком. Спробуйте почитати книжки. Окей, саморозвиток відпадає. Замість цього краще можете розвинути свої навички. Ну, не знаю, наприклад, стояти на руках, або кататися на скейті, або закидувати сміття в смітник з місця. П'ятий спосіб. Розваги. Знайдіть собі нових друзів. Погуляйте з ними, або гуляйте зі старими. Знайдіть собі людей з подібними інтересами, як у вас. Ігри, спорт, навчання. Не забувайте про своїх домашніх улюбленців. Грайтеся з ними, ходіть з ними на прогулянки. Точніше, хай вони з вами йдуть, а не ви з ними. Навчіть різним командам. Ось і все, друзі. Всім дякую за перегляд. Якщо ви хочете продовження цієї рубрики «Що робити, коли нудно», ставимо лайк і підписуємося на канал, хто ще це ще не зробив. Ділимося цим відео і всім пока!